Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж 10 мільярдів гривень, а це майже 600 тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист. На Київщині у Бучанському районі тренуються доброволиці «Бучанські відьми». Це перші в Україні суто жіночі мобільні вогневі групи. Два місяці тому до їхніх лав доєдналися нові воячки. Нині активно вчаться стріляти з різних типів озброєння, щоб захищати повітряний простір України. В нашій країні війна і вже досить великий час. Прийшло зрозуміння того, що треба не тільки чоловікам воювати, треба і жінкам мати військову професію, допомагати нашим чоловікам, тому що вони зараз знаходяться на самих важких ділянках фронту. Група складається виключно з жінок, які захищають громаду від різних загроз. Зокрема, і в повітрі збивають ракети та шахеди. Після перевірки та підписання контракту доброволиці проходять курс молодого бійця. Вчаться поводитись зі зброєю, вести бій у місті, орієнтуватися на місцевості. Навчання триває 2 тижні, далі постійні тренування для вдосконалення навичок. Без нас ця війна не закінчиться. Нам допомагають всі країни, нам Європа допомагає, і ми теж стали показати, що ми захищаємо нашу землю. Нам допомога потрібна, ми справимося, але нам потрібна допомога. Нас хватить і духу, і сили, і мужності, і тому що ми знаємо, за що ми тут стоїмо, і це наше. Я от стою на своїй землі, і я не хочу, щоб тут хтось був, і моя дитина знову кричала від того, що вона боїться. Тетяна під посмішкою приховує великий біль. Жінка пішла у доброволиці після того, як після повномасштабного вторгнення Росії в Україну втратила одразу кількох найрідніших людей. Я дуже зла на освободителей. Не можу виражатися на камеру, як би я хотіла їх назвати. У мене в 22-му році загинули чоловіка брат, чоловік. Мама не витримала цього, померла. Тому, я трошки зла. Жінок у добровольчому формуванні територіальної громади цінують. Кажуть, усі тут мотивовані та відповідальні. Всі дівчата, які сюди приходять, у них є головне бажання захистити своїх рідних. Вони приймають на себе відповідальність. Вони захищають не тільки своїх рідних, вони захищають країну. У Бучанській міській раді розповідають, службу жінки несуть виключно на території громади, чергування за графіком – день через 2 або день через 3. Тож службу можна поєднувати з цивільним життям. Слава нації! Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини.